Протягом тижня на ГРВІ захворіли 5375 черкащан, зокрема майже 3000 дітей. Як повідомили прес-службі обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, порівняно з попереднім тижнем хворих стало більше на 12,5%. Водночас показник загальної захворюваності на 1,1% нижче від епідеміологічного порогу в регіоні. Найвищі показники захворюваності у Мліївській, Маньківській, Тальнівській, Золотоніській, Шполянській, Драбівській, Ватутінській, Звенигородській, Чорнобаївській громадах, тут дуже високий рівень інтенсивності, у Лип'янській, Христинівській, Лисянській, Жашківській, Тернівській, Мошнівській, Іванківській громадах високий рівень. У лікарнях перебувають зо 300 недужих, найбільше госпіталізованих серед осіб віком 30-64 роки. Летальних випадків від грипу на Черкащині впродовж тижня не зареєстровано.